дощу дніпровські рятувальники не цураються так само, як небезпек. Під холодним вітром усміхнені поліцейські, медики, газовики та вогнеборці розповідали всім охочим про особливості своєї роботи. Те, що їх єднає – оперативне реагування на небезпеку. І, звісно, спецтехніка, що вона заповнена цікавими для пересічних дніпрян пристроями. Більше за інших ними цікавляться діти. Дітям треба знати, тому що не тільки треба дивитися по телевізору мультики, але й необхідно бачити, як оказують допомогу спеціалісти скорої допомоги в екстрених стадіях. Тому це не тільки ми зараз стоїмо для того, щоб вони поігралися насосиками, а й знали, як все-таки це і треба вміти. Серйозні розмови про запобігання небезпекам рятівники перемежовують із розвагами. Працівники служби надзвичайних ситуацій навчили користуватись вогнегасником на практиці, а поліцейські дозволили посидіти за кермом водія та покричати у гучномовець. Вони також нагадують, що треба робити, аби не стати жертвою злочину. Найголовніше – це не потрапляти в ці небезпечні ситуації, про них ми будемо розповідати, уникати місць, власне, де немає людей, де немає світла, дотримуватись правил дорожнього руху – це дуже важливо. Така превентивна, профілактична міра, вона є дуже важливою. Свою частину уваги отримали і надзвичайники. Їхню форму мали можливість приміряти всі бажаючі. Мені здається, що достатньо добре захищає від жари, від холоду, нормальний мощний. Да. Із-за каски необычна голова шевелиться, кажеться, що у тебе там дополнительний вес якийсь, ну, хорошо. Працівники газової служби охоче демонстрували свою спецтехніку. Машина снабжена у нас першими средствами пожаротушення, средствами індивідуальної защити. І також ми утечку газу знаходимо при допомозі газоаналізаторів. Берет пробу воздуха і показує нам концентрацію газу, яка знаходиться іменно от в цьому місці. Наостанок рятувальники наголосили, при будь-якій підозрі на небезпеку треба одразу викликати необхідну спецслужбу. Аліна Еліфтєрова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.